дивіться. От Едельвейс. Ми тут під'їхали до нього. Это бетонная штука, просто порассчитал ее. Це розібране здання. Ми знаходимося на державному кордоні України. Практично за нами вже територія Московії, Росії. На даний час ситуація контрольована. Звичайно, ми передбачаємо будь-який варіант розвитку подій. Але в той же час, як ви бачите, саме тримаємо під контролем. Перевіривши свої підрозділи, я впевнений, що ми готові до натиску ворога, ми стримуємо його. І як захистили Чернігів раніше, так наразі захистимо. А по-простому не дамо ворогу навіть дійти до Чернігова. Слава Україні! Героям слава!